Велика Британія проводить наймасштабнішу репатріацію із часів Другої світової. Додому повертають громадян із відпочинку за кордоном. Усе через банкрутство найстарішого туроператора в світі – британської компанії Томас Кук. Подробиці цієї історії розкаже Олена Абрамович. Переповнені аеропорти і змучені пасажири, які не знають, коли повернуться додому. Банкрутство Томас Кук було для них цілковитою несподіванкою. Ми до останнього сподівалися потрапити на рейс, бо ще ввечері вони приймали заявки на бронювання. У другій ночі в мене з'явилось погане перечуття. Я встав і перевірив їхній сайт. Саме тоді все і почалося. До пізньої ночі тривала нарада директорів Томас Кук, пояснив виконавчий директор компанії, оголошуючи про банкрутство у відеозверненні. Попри величезні зусилля протягом кількох місяців та інтенсивні переговори останні кілька днів, ми не змогли домовитися, щоб врятувати свій бізнес. Я хотів би перепросити перед усіма нашими клієнтами, які зараз у відпустці чи запланували її. І таких клієнтів чимало. Тих, хто вже встиг вилетіти у відпустку і не знає, як повернутися – 600 тисяч. Ще близько мільйона оплатили бронювання. Нашому розчаруванню немає меж. Ми так довго чекали цієї подорожі. Це мав бути наш медовий місяць. У липні ми відсвяткували весілля. Це жахливо, звісно. Це не те, на що ми сподівалися перед поверненням додому. Але що поробиш? Хтось узагалі втратив роботу. Тож у нас ще не все так погано. Без роботи залишилися 21 тисяча працівників туроператора. Компанія, якій уже 178 років, оперувала літаками, готелями та курортними базами у 16 країнах. У понеділок вранці зачинила офіси, припинила всі торгові операції, скасувала рейси та оголосила недійсними всі путівки. Британська влада взялася організовувати повернення громадян додому. Якщо ви на сьогодні забронювали виліт з Великої Британії, на жаль, ваш рейс скасовано. Тому, будь ласка, не їдьте до аеропорту. Якщо ви за кордоном на відпочинку від Томас Кук, ви можете й далі насолоджуватися відпусткою. Цивільна авіація розпочинає репатріацію. Британській владі та страховим компаніям випало чимало роботи. Із 600 тисяч постраждалих – чверть британці. Уряду довелося винайняти десятки чартерних літаків, щоб безоплатно доставити клієнтів з банкрутілої компанії додому. Людям треба повернутися додому, повернутися до своїх сімей і з багатьох інших причин. Ми не можемо їх просто так там залишити. 150 тисяч – це найбільша програма з репатріації в історії країни. Збанкрутував Томас Кук, бо не зміг домовитися з Державним банком про позику, аби вийти з кризового стану. Аудитори вирішили, немає гарантії, що виділені кошти допоможуть уникнути чергової кризи. Адже в наш час кожен сам собі туроператор. А Томас Кук ніяк не міг із цим змиритися і продовжував утримувати збиткові офіси туристичних агентств. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».